Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження по серії Chrysler 200. Розповім я, що я ще по ньому зробив і скільки я вклав. Тобто, щоб ви собі розуміли, плюс-мінус, скільки буде виносити американець, якщо ви будете його робити самостійно. І так, сьогодні у нас буде... Замінив я лобове скло, буде у нас ціна, та замінив уплотнювач на задньому склі. Хто дивиться мої відео, ви бачили, саме перший серії навіть, який був уплотнювач, він був повністю подрівнілий і американці його заклеїли силіконом. Ну, чи це були американці? Чи це були якісь люди іншої національності, я не можу вам сказати, але ви бачили. Зараз вам покажу, як було до. Ось дивіться. Так, дивіться, тепер вам розповім по цінах, що обійшлося заднє скло. 2000 гривень обійшлось заднє скло. Що вони мені зробили? Поміняли уплотнювач, вже стоїть все гарно. З довжину. Машина грязна, тому що лише вчора мені зробили, сьогодні я рано зняв скотч. Так що за... Це вибачайте. Так, ось ви бачили, зробили бортик, як в оригіналі все. 2000 гривень. Що входило у ці 2000 гривень? Так, задня резинка, ще ця нижня, лишилась оригінальна. Вона в хорошому стані. Ось так зробили бортик, щоб стікало, бачите, навіть стікає зараз вода. Це все мені треба ще силікон забирати, це залишилося, теж можна сказати, з оригіналу. Це все треба мені відчищувати. Тобто, дивіться, 1500 гривень коштувала сама робота заднього скла. 500 гривень у нас обійшовся матеріал. Ось така ціна. Це ціни Івано-Франківськ. Можливо, в інших містах ціни і відрізняються, десь менше, десь може більше. Це вже ви пишіть в коментарях. Тому що перший раз я стикаюся з тим, що треба мені переклеїти, а передні поміняти в автомобілях. В моїх володіннях вже автомобілів було не одна кількість. Були і німецького виробництва, були і японського. Ось тепер вже і американського дійшли до ринку. Так, по передньому лобовому склі. Теж ще заклеїли, обійшлося воно 6 тисяч гривень з роботою і саме скло, що придбали. Ось у нас є маркировка, я знизу підклав вам, щоб було краще видно. 23-й рік. ДОТ 563. АС-1, М8, 4-8. Можливо, комусь потрібна буде маркировка, хтось буде, схоче придбати собі таке скло. Ось така вже є маркировка. Відповідно, зразу я, коли поміняв скло лобове, докупив два двірника. Один у нас 650, другий у нас 480. 210 гривень
обійшлися двірники. По скло переднє і заднє, зараз у нас на даний момент це обійшлося $210. Але огляд автомобіля, як самі розумієте, як було розбито, і зараз, ну, дуже відрізняється. Зараз аж любо їхати, так можна сказати. На даний момент у мене було перед цим, що я вклав $8800 цей автомобіль. З сьогоднішнім це виходить в нас $9010. Ось на цей момент автомобіль 2014 року Chrysler 200 Limited. ...187 кінських сил в цьому автомобілі, стає достатньо, на ривку дуже гарний. Щоб брати автомобілі на обгін ще, ну, все з ним гарно складається. Так, у нас вже другий день йде дощ. Вчора я віддавав автомобіль в 9 годині ранку, в 1 годині в обід я його забрав. Та йшов дощ і... Нічого вже не протікає, ні резинки не течуть, все гаразд, все сухо. Бо до цього ось в цьому місці затікало. У нас затікало в цьому місці. І ось сюди, і воно капало на низ. Зараз все гаразд, все сухо. Цим я вже дуже задоволений. Як покаже себе лобове скло, чи швидко воно буде, так можна сказати, царапатись, як воно буде показувати себе вночі, ще я не їхав, теж вам буду все казати, розповідати, чи варто брати ось таке скло, чи хто має відповідну суму грошей взяти оригінал. З цим я теж. Ну, поки що на другий день показує себе непогано, точніше гарно. Вкладень в цей автомобіль у мене ще є, а це ще не остаточна сума. Тобто, як ви бачили, з оптикою є проблеми. Це в цих автомобілях з заводу. Буду вам показувати, теж буду міняти, але це вже я буду від людини, яка в цьому розуміється. Сам я до електрики не буду лізти. Позаяк не дуже добре, як то кажуть, розбираюся. Потрібно ще навчатись мені. Так, спереду потрібно докупити нікеля, це в районі 250 євро, тому що воно йде з Європи, там євро. Ще потрібно вкласти, в основному, полірнути цілий автомобіль. Це теж згодом, тому що сьогодні в нас неділя, 28 число, якщо я не помиляюсь, у середу. Я записаний на детайлінг автомобіля. Я хотів пробувати сам, але його треба відчистити дуже гарно. Як ви бачите, і як ви знаєте, можливо, американці відносяться до своїх автомобілів не дуже добре. Ось це все треба почистити. 2 дні роботи і 4 тисячі гривень. Це цілий салон та багажні відділення. Під капотом, я не знаю, чи це входить сума, буду питати. Так, купив я коврики ось такі літні. Коврик грязний, бо щойно їхали пасажири, вибачайте. Chrysler. Брав я їх, заказував їх з Києва. 900 гривень плюс 95 гривень доставка. Ось так вийшло. Це ще... Задній ряд теж все грязно. Теж буду знімати, буду вам показувати до та після. І чи варто платити
за, так можна сказати, недорогий детейлінг, тому що стартують від 3 тисяч мінімальний. У нас в Франківську, я вже питав не в одного чоловіка, і вище. Мінімальний, мені сказали, один день, що вони зроблять, та 3 тисячі гривень. Але це потрібно трохи мені часу затратити, а цей чоловік, що за 4 тисячі гривень, це 1 кілометр від мене він знаходиться, тому я менше часу затрачу, але подивлюся, чи воно варте було того, чи ні. Ще хотів сказати по лобовому склі. Без датчиків. Це воно стоїть без датчиків. Пам'ятаєте, я був заказав з датчиками, але я не мав коли поїхати поміняти, його продали. У нас, якщо є датчики, у нас є трикутник у стуті, ви можете знати. І воно коштує $120 без датчиків. З датчиками 150. Але чому мені вийшло 150? Зараз я вам поясню. Тому що я приїхав в четвер і сказали мені, на п'ятницю скло буде, то буде $150, в суботу встановлення. Якщо чекати тиждень, можливо два, тому що машина їде з Києва, не знають, коли буде відгрузка. І я думаю, цих $30 вже економити, то буде довго чекати. А зараз така ситуація, що самі не знаємо, де і коли ми можемо опинитись. Тобто, тоді зато мені обійшлося $150. А так 120. З датчиками 150. Що ж, буду вам показувати всі вкладення, всі фінанси, що входить в цьому, щоб ви собі мали поняття, чи варто займатися самому ремонтом автомобіля, чи не варто. Як на мене, збігаючи наперед, я вам скажу, що варто, тому що, ну, особисто мені це до вподоби. Але в кожного є своя думка, свої можливості. В когось є більше фінансових можливостей та вільного часу, а в когось нема ні того, ні того. Якось так. В цілому автомобілем я задоволений. Ніяких до нього претензій немає. Все гаразд. Ну що ж, до наступної зустрічі. Всім щасливо!